розумієте, щоб сказати, що я не переживаю, я буду брехати. Звичайно, як тато, переживаю, тому що мене цікавить, як буде, що буде на фоні цих подій, яке місце займе мій син. А у нас сім'я така, що ми ніколи не ховались ні від чого, і навіть при можливості, як кажуть, відмазатися, ми цим не займалися, тільки тому, що, по-перше, його рішення. Він колись і в армію йшов, то сказав, тату, я мушу це зробити. А це не лжепатріотизм, це просто слова, які закарбовані всередині. І я сказав, окей, ти вирішив, ти це робиш. А переживання, звичайно, ще є. Хоч він ніяка не військова людина, він актор і займається мусить своєю професією взагалі-то, тому що, якщо по-серйозно говорити, то у нас дуже є кому на даному періоді в АТО, у нас велика армія, скажімо, і там і Беркут, і всякі, я не знаю всіх цих назв, от, але утримувати. А якщо щось серйозне, то, звичайно, ще є. У мене м'язева пам'ять теж дуже добре, я можу ще взяти зброю.